Привітання, мене звати Вероніка, я з Мінську, Білорусь. Привіт, мене звати Вероніка Любчич, я розмовляю українською. Я мешкаю в Києві 12 років, за освітою я кераміст, і багато років я займалась керамікою, але зараз я вивчаю ілюстрацію і багато малюю кожного дня. Мій чоловік – україномовна людина, і він завжди розмовляв українською. Завдяки йому я і вивчила українську, розмовну. Але спочатку це було, я більше читала, зовсім не розмовляла. Він знав про моє бажання таке, щоб вивчити українську. Ну, але як лінива людина я, то, потім якось. Ну, але коли він вже взявся за мене, то це було, знущання яке. Просто він коли йому щось важлива тема, я щось від нього там хочу. Але я не знаю, як це складне питання вимовити українською. Я починала російською. Він, стоп, українською, а українською вже не так. Все чудово було і легко. Переломний момент був, коли в нас з'явилась дитина, і я вирішила, що я не хочу, що вона розмовляла російською. Вона ще була дуже маленька, там пару місяців, і я вже її читала українською вголос. Це теж було дуже важко, але їй, мабуть, було приємно чути мій голос, вона заспокоювалась. І одночасно я для когось це робила. Я говорю українською 5 років, але все рівно є певні труднощі. Коли розмовляєш довго українською, то в мене болить все. Все. Зрозуміло, що білоруська мова, вона м'яша. Там діти, сі, ще, там. А тут мені треба, якщо так прямову мову, то мені треба сказати, грубо кажучи, ді, і тут же і, твердий. Чорнігівське. Читати простіше перекладати, а коли когось чуєш, то вже дезорієнтація. Це як от багато українців мені кажуть, що ой, я розумію білоруську, а коли я починаю розмовляти білоруську, вони теж якось не готові до цих звуків. Значить, для вивчення мови теж дуже корисно співати. Та справа в тому, що я люблю народні пісні. Ой, в ляску, ляску, на жовтим піску, святий вечір, на жовтим піску. Пчолочки годуть, в хатку будують, святий вечір, хатку будують. В Києві багато російськомовних людей. Коли я прошу розмовляти зі мною українською, щоб це допомагає, коли з тобою носій української мови розмовляє. Дуже багато людей кажуть: ні, я не хочу ламати язик, там це буде некрасиво, я не хочу розмовляти українською, я розумію. І бувало, що я їх так я з Білорусі, я от вивчила українську. Не знаю, як їм там було, може, не дуже приємно. Я спеціально це казала, щоб було неприємно. Щоб вони задумувалися і переходили на українську. Там жінка одна каже: у вас такий гарний закарпатський акцент. Чесно кажучи, на мою думку, тільки примус. Ніхто не перейде просто так. Я була в прошлому році в Харкові. Російськомовне місто, російськомовне. Так? І я розмовляла зі всіма українською. Одна дівчина була з Дніпра, і вона впевнена, що в Україні можна не знати українську. Чому я в Україні теж проти російської, щоб її робили другою мовою? Бо багато людей просто, навіть вони перестануть її вивчати українську. Що відбулося в Білорусі? Мінськ – це теж було таке російськомовне місто, як і Київ. В 91-му в Мінську була тільки одна школа російськомовна. Вся решта стала білоруськомовна. Вибрали Лукашенко, і він все це
перехрестив. Зараз я спілкуюсь з людьми з Білорусі, і нове покоління, яке зараз вже от навчається в школі, вони не розуміють, відвикли розмовляти білоруською. Ну, вони на неї не розмовляють. Розмовляють тільки там на тросянки. От якщо говорити про російську, білоруську і українську. Коли гуглиш російською, то це вивалюється дуже багато всякої інформації, це всім відомо. Коли гуглиш українською, теж дуже багато сучасного контенту. А коли гуглиш білоруською, то ти нічого не знаходиш. Ти просто тупо нічого не знаходиш. Українською, будь ласка.